Мукачево – туристичне європейське місто. Принаймні, так його позиціонує міська влада. Але тут, як і в будь-якому іншому населеному пункті, існують певні проблеми. Поряд з охайним центром чи Росвиговом в Мукачеві є мікрорайони, які потребують відновлення дорожньої інфраструктури, проведення інженерних мереж, в яких бракує облагороджених скверів та дитячих майданчиків. Такими є Бороктелеп, Паланок, Доси, Черемшина. Взяти до уваги лише Паланківський цвинтар, який взимку затопило через відсутність системи водовідведення, або розбитий шлях до історичної родзинки Мукачева – обличчя міста, замку Паланок. Та якщо інфраструктурні негаразди для туристів не є суттєвими, вони приїдуть, помилуються містом і від'їжджають, то мукачевці залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Звідки ці проблеми? Чому вони не вирішуються або вирішуються не так, як би хотілося мешканцям? Чому у всьому світі і у всіх сферах суспільства є певні правила гри, однакові для всіх учасників? А в нашому місті вони не встановлені, є лише накреслені владою червоні лінії. Звідси скандали з кіосками, мінігесами, сміттєспалювальними заводами. Громада Мукачева умовно поділена на дві частини – команду та інших. Відтак є мікрорайони з правильними депутатами, представниками інтересів громад, для котрих виділяються певні преференції, і неправильними, де дочекатись уваги чиновників неможливо. Яскравим прикладом цьому є ціль міської влади збільшити кількість зелених насаджень у Росвигові. Чому саме тут, у і так благоустроєному, більше того, найдорожчому мікрорайоні міста? Чому не у Бороктелепі або Паланку, де про сквери і дитячі майданчики мукачевці й не чули? Очевидно, що облаштування парку в Росвигові є лише завуальованим приводом відібрати незаконним шляхом чергову земельну ділянку від постійного землекористувача. І допоки одні землі влада Мукачева повертає в комунальну власність міста, інші розпродує лотами на аукціонах. Мукачево стало містом номер один в Україні за кількістю проданих на аукціонах гектарах землі, випереджаючи міста-мільйонники. На одному з таких була продана в одні руки за безцінь територія у Росвигові протяжністю близько 14,5 гектарів вздовж траси Київ-Чоп. Відповідно до рішення Мукачівської міськради від 22 серпня 2019 року номер 1474 на аукціонах номер 204-53 та номер 212-62 від 19 листопада 2019 та 10 жовтня 2019 років було продано 14,5 гектарів землі на вулиці Червоногірній. Переможці ТОВ «Газоблікприлад» та ПП «Факел Мукачево». Приватне підприємство «Факел Мукачево» зареєстроване 31 січня 2005 року за адресою місто Мукачево, вулиця Свалявська, 5. Статутний капітал – 17 571 гривня. Уповноважена особа – Копин Марина Михайлівна. Товариство «Газоблікприлад» зареєстроване 17 квітня 2013 року за адресою місто Мукачево, вулиця Свалявська, 5. Статутний капітал – 10 тисяч гривень. Уповноважена особа – Паук Микола Федорович. Власники фірм, за інформацією з надійних джерел, наближені до керівництва Мукачевської міської ради. За результатами торгів казна Мукачева отримала лише 37 912 тисяч 823 гривні. Чому при трасі міжнародного сполучення землі продаються у 10 разів дешевше, як риночна вартість цих земель у мікрорайоні Росвигово? Я вже не говорю, що нормативно-грошова оцінка навіть вища за стартову ціну і ціну придбання цих земель. Дивує і друге питання, чому придбали ці участки, це дві фірми, які зареєстровані по одній адресі, Свалявська, 5, і уповноваженими особами є люди, які близькі до керівництва нашого міста. Справа в тім, що в найдорожчому мікрорайоні міста, Росвигові, ціна за 100 квадратних метрів землі стартує від 5 тисяч доларів – 135 тисяч гривень. Від тисячі до 10 тисяч, ну, в залежності, де. Ну, а від чого це залежить? Від місця розташування. Є райони, що по 1000 доларів за сотку, є 2-3. А який найдорожчий в Мукачеві мікрорайон? Центр і Росвигов. Тобто скільки приблизно може бути квадратний метр у Росвигові? Може бути і 5 тисяч за сотку спокійно. Тобто 1350 гривень за квадратний метр. Росвиївську землю на аукціоні мукачівська влада продала лотами по 255 гривень за квадратний метр. У понад 5 разів дешевше.
Цільове призначення проданих земель відповідно до рішення сесії – для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, тобто комерційне. Ми поцікавилися у ріелторів, скільки коштуватиме 100 квадратних метрів землі під комерцію вздовж траси у Росвигові. Така ділянка, як біля епіцентра, біля траси, теж все залежить від того, яке цільове призначення ділянки. Чи то під будівництво, чи то вже комерція. Якщо та земельна ділянка підходить під комерцію і є можливість перевести її під комерцію, ну то звичайно то ділянка буде не дешева. У середньому там земельні ділянки, якщо вони переведені під комерцію, від 5 до 10 тисяч доларів за сотку. Тобто 2700 гривень за квадратний метр. Мукачівська ж влада, знову наголосимо, продала по 255 гривень, у 10 разів дешевше. Якщо підбити підсумки, то відповідно до ринкових цін, керуючись цільовим призначенням та місцем розташування, за продані майже 15 гектарів землі бюджет міста мав отримати від 195 мільйонів 480 тисяч гривень до 405 мільйонів 440 тисяч гривень. Міська влада ж продала їх на аукціоні за близько 37 мільйонів. Відтак казна Мукачева збіднішала на 158-360 мільйонів гривень. А це могли б бути нові парки, сквери, якісні дороги. Скільки б можна було за ці гроші в місті озеленити території, побудувати парків, лікарень, спортзалів, відремонтувати мостів, доріг та врешті-решт звести бодай одну громадську вбиральню. Якщо при затвердженні бюджету на 2019 рік, я неодноразово виступаючи говорив, що завжди на протязі останніх 3-4-5 років бюджет, при формуванні бюджету і затвердженні, профіцит, який складається із загального фонду в межах від 150 до 200 мільйонів, автоматично перекидується на бюджет розвитку. І аргументація цього є, що не виконується бюджет розвитку, тобто нема надходжень із реалізації комунального майна, реалізації земельних ділянок, а тому для забезпечення виконання тих поставлених задач щодо благоустрою необхідно більша сума. Я би це міг порозуміти, якщо би не проаналізував ситуацію з продажею цієї землі. Ми можемо самі представити, якщо ці ділянки реалізовані були за 37 мільйонів, коли станом на сьогоднішній день і на станом на день реалізації риночна вартість складала понад 250 мільйонів. 200 мільйонів ми втратили. Друге, якщо сьогодні ми бездарно продаємо землі, а завтра беремо кредит 100 мільйонів із банку і платимо проценти, я вам скажу, це для обслуговування кредиту нам необхідно з бюджету виплатити біля 20 мільйонів, то ми втрачаємо 20 мільйонів і ще на виплаті процентів за кредит. Я не розумію підхід наших керманичів. Я не розумію, чому сьогодні ми не є господарниками на місцях. Я не розумію, чому ті політичні сили, які підтримують цю владу, чому ви не можете приймати ті рішення, які би не давали можливість розкрадати наш бюджет. То чому ж у Мукачеві не розроблять єдині правила для усіх власників будівель та земельних ділянок різних форм власності, а діють за принципом «для своїх все, а іншим – закон»? Хіба такі вчинки свідчать про чесність і неупередженість влади? Єдині правила б сприяли раціональному та правомірному використанню ресурсів міста. Тоді б, незалежно від політичної кон'юнктури, забудовник чітко знав, скільки відсотків площі йому необхідно буде відвести для створення містянам комфортного громадського простору. Чіткі правила б сприяли впорядкуванню територій загального користування, благоустрою, вивісок, розташування малих архітектурних форм та елементів озеленення. Насамкінець додамо, нову сучасну лікарню в Мукачеві планують побудувати у тому самому Росвигові. На ділянці площею близько 2,5 гектарів – у районі вулиць Андрея Шептицького та митрополита Володимира. Вздовж тієї ж траси Київ-Чоп. Ми будемо уважно стежити за намірами та подальшими діями міської влади і своєчасно інформувати громадськість. Тож далі більше на М-студіо.